СБУ встановить кожного, хто причетний до звірств Бучі та інших містах Київщини. Слідчі та оперативні команди СБУ працюють у понад 20 населених пунктах області, на які припав основний масив воєнних злочинів РФ. Вони збирають докази та встановлюють увесь ланцюжок причетних, як зі сторони російських загарбників, так і українських колаборантів, які допомагали ворогу. Лише за декілька днів українській спецслужбі вдалося встановити поіменні списки російських військових, які будуть притягнені до відповідальності за злочини проти миру і безпеки людства. Також СБУ опитала майже дві тисячі осіб, які стали свідками цих звірств. Це дозволило вже вийти на 33 колаборантів, які співпрацювали з расистами. Завдяки отриманим даним, СБУ затримала також 15 мародерів серед місцевого населення. Їх уже передали національній поліції. Крім того, СБУ виявила більше ста вибухових пристроїв, понад півсотні артилерійських снарядів, а також бойові гранати, набої і детонатори. Засоби ураження у встановленому порядку було передано підрозділам Збройних сил України для знищення ворога. Що стосується доказової бази, то вся зібрана інформація буде долучена до матеріалів кримінальних проваджень і буде використовуватися у міжнародних судах.